Отже, є скептики, які вважають, що наступ української армії зупинився, і за рік після звільнення Херсону не відбулося жодного просування. Та якщо підсумувати і навіть абстрагуватися від знищеного торік ворожого крейсера «Москва», можна побачити чимало здобутків. 13 вересня 2023 року після ракетного удару по Севастополю ліквідовані великий десантний корабель «Мінськ» та субмарина «Ростов-на-Дону». Пізніше пошкоджені кораблі «Самум» та «Аскольд». Немає більше Оленгірського гірника і штабу російсько-чорноморського флоту ВМС Росії, власне, ВМС України спільно зі Службою безпеки України та ГУР навчилися бити морськими дронами. Ворожий флот майже в повному складі втік з Криму, тож чи довго простоїть кримський міст? Так, це питання. Ну, от, зокрема, повітряна оборона України навчилася збивати гіперзвукові ракети «Кинджал», які раніше вважалися недоторканими. На рахунку ППО вже 15 таких «Кинджалів», а атаки українських дронів на столицю Росії – це теж питання. І, власне, 30 серпня були знищені кілька транспортних літаків аж на аеродромі Пскова. Атаковані бомбардувальники в Сольцях та Шайковці. І це далеко не всі аеродроми, куди дістали Збройні сили України. Українські ракети та зброя союзників знищують російську ППО, зокрема С-400 та «Панцирі». Додати сюди звільнені села на Донеччині, Запоріжжі, українські підрозділи, які закріпилися на лівому березі Херсону, розширюють плацдарм. Хтось іще скаже, що успіхів немає? Будемо про це не тільки розпитувати в Михайла Подоляка, радник керівника Офісу Президента України, з нами на прямому зв'язку. Пане Михайло, вітаємо вас. Доброго вечора. Доброго. Давайте розпочнемо з головного свята дня сьогоднішнього. Так, окрім Дня Святого Миколая, ми відзначаємо День Збройних Сил України. І ми зараз є свідками величезної трансформації наших Збройних Сил України. Вона відбувається у пришвидшеному темпі, в умовах великої війни. Мені здається, що надзвичайно важливо зараз підкреслити про вже зроблене і вже пройдений етап в цьому контексті. Ви знаєте, сьогодні було багато теплих слов сказано на адресу Збройних сил України, і це все правильно. Але я б навіть трошки інакше на все подивився. На мій погляд, на сьогоднішній день українська армія є найбільш боєздатною на європейському континенті. Ця армія є гарантом того, що певні правила все ж таки залишаються, і ми маємо надію на те, що наше майбутнє буде прогнозованим. Це все роблять Збройні сили України. Може, не всі це розуміють, я маю на увазі, в Україні всі розуміють практично, да? Але в інших країнах. На мій погляд, на сьогоднішній день Збройні сили України абсолютно адаптовані до сучасного типу війни, тому що це зовсім інша війна, і навіть наші партнери не зовсім розуміли. Ви там анонсували деякі публікації, ці публікації в західних медіа говорять про те, що не зовсім розуміли, що таке сучасна велика масштабна війна. Україна якраз таки демонструє швидкий курс навчання, да, який вона проходить, і безумовно українська армія зможе бути консультантом для багатьох армій інших країн. І було бажано, щоб це знову ж таки оцінили, що якщо треба буде щось зупинити, якщо треба буде в чомусь розбиратись, то безумовно консультації представників української армії будуть найбільш оптимальними для будь-яких армій інших країн. Друга складова. Я хотів би, щоб ми з вами не забували, що дійсно протягом цієї війни відбувається масштабне переформатування армії України. Тобто ми переходимо на натівський стандарт зброї, ми переходимо на натівську систему управління військами як таку, але більше того, ще раз підкреслюю, це все були теоретичні моделі. Українська армія робить ці моделі практичними. Тобто що дієве, що не дієве, що треба використовувати, що можна замінити, які є додаткові опції, які можна використовувати в сучасній війні. І тут я переходжу до третьої складової. Якщо ви ведете таку війну проти країни під назвою Російська Федерація, це велика ресурсна, давайте все ж таки будемо об'єктивними, велика ресурсна країна, яка багато років вкладалась в мілітарну складову своєї економіки, у військове виробництво. Якщо ви воюєте з такою країною, яка має, до речі, величезний мобілізаційний резерв, то ви не можете воювати з нею симетрично. Ви маєте шукати технологічні рішення. Які технологічні рішення сьогодні ми можемо запропонувати і нашим партнерам, і разом з ними проінвестувати ці рішення? Перше, це набагато більше потрібно мати дальнобійних ракет з різним радіусом
ураження як такого. Треба набагато більше мати дронового виробництва, да? Тобто, щоб можна було щодня використовувати там 1000 плюс там 1500-2000 дронів, безумовно, вони вирішують багато питань. Треба мати величезну кількість систем радіоелектронного контролю над територіями для того, щоб якраз таки відпрацювати ворожі дрони. Вони сьогодні використовують також багато дронів, ті ж орлани, ті ж ланцети і так далі, і тому подібне. Треба мати абсолютно потужну систему протиракетної оборони, тому що коли країна типу Російської Федерації не може воювати, вона починає вбивати цивільне населення, знову ж таки, за рахунок того, що в неї було необмежена кількість крилатих чи надзвукових ракет. І, до речі, це також є певний нюанс, про який говорять сьогодні Збройні Сили. Можна протидіяти цим всім ракетам, але, знову ж таки, треба розуміти, що Російська Федерація, наприклад, абсолютно не дотримується правил і звичаїв ведення війни, на відміну від української армії. Тобто, на мій погляд, українські Збройні Сили України довели, що навіть в таких складних умовах можна ефективно проводити одночасно оборонні і наступальні операції, бути і частково в стратегічній обороні, і проводити, ще раз підкреслюю, ефективні наступальні операції по низькій напрямку, по великій кількості напрямків. І таким чином довели, що сучасна зброя, вона має необхідність бути адаптованою до іншого типу війни. От все, що сьогодні ми бачимо в Україні, це все практичний результат роботи Збройних сил України. Я думаю, що ми ще, ну, ми з вами, знову ж таки підкреслюємо, ми з вами правильно оцінюємо, що вони роблять для нас, бо це, безумовно, величезна праця, яку вони сьогодні роблять. Але наші партнери мають все ж таки це переосмислити і внести певні корективи в свої військові стратегії, в свої військові тактики і в свої системи навчання Збройних сил національних. Пане Михайло, даючи оцінку розвитку і трансформації Збройних сил України, все ж таки ви побічно вже торкнулися цієї статті The Washington Post, яку ми анонсували. Давайте трошки, як ви кажете, на кілька складових розкладемо. Ви згадали про те, що ми протистоїмо армії, яка значно перевищує нас і кількісно, і по озброєнню. Давайте додамо до того, що невчасно ми отримали озброєння, яке просили, і не в тій кількості. Ну і що важливо, автори статті опираються на дані, які вони отримали, як вони самі зазначають, з 30 офіцерів і військових, з передової наших українських, що нібито наше найвище військове керівництво не дослухалося до порад своїх партнерів з Пентагону і НАТО, і все пішло не так. Наскільки це об'єктивний матеріал, з огляду на те, що все ж таки стратегічно мислити і бачити картину солдати і офіцери з передової, ну, напевно, не можуть, а можуть давати такі коментарі лише найперші особи, ну, нашої військової ієрархії. Ви знаєте, я дотримуюсь позиції, що коментувати стратегічні і тим більше тактичні дії Збройних сил можуть виключно військові. І, безумовно, люди, які знаходяться на передньому краї, мають право на свою позицію, але ви абсолютно праві, що все ж таки стратегічні задуми з урахуванням ресурсності, з урахуванням того, що Росія робить з точки зору оборонних заходів і так далі, ну, безумовно, це можуть коментувати тільки представники вже вищого військового чи військово-політичного керівництва. Ну, мені здається, що найбільш дієво всі ці, скажімо так, проблематики обговорюються на ставці, тобто вносяться корективи, і знову ж таки, і сьогодні вносяться корективи. Я був би більш оптимістичний. Ви тільки що дали дуже добру підборку того, що дійсно досягла українська армія. Давайте достатньо так, такими абресами, да, мазками такими широкими про це поговоримо. Перше. Зупинили величезну російську армію. Вона сьогодні знаходиться частково в обороні, частково проводить контрнаступальні операції, але російська армія застигла на місці. Причому, що ми маємо з вами лінію фронту, яку, в принципі, фактично ніхто собі не міг уявити ще там 2-3-4 роки тому. Да? Це 1300 кілометрів безпосередньо. Якщо беремо ще північну складову, це 1800 кілометрів. Безпосередньо на 1300 кілометрів йдуть активні бойові дії. І російська армія, і це друга, вона сьогодні, чи Російська Федерація, верніше, вона концентрує все, що в неї є мілітарне, на українському напрямку. Тобто вона зі всіх інших напрямків забирає все, що може, розконсервовує, відправляє сюди, щоб хоча б не відступити на кілометр, на два і так далі. Вона проводить величезну кількість мобілізаційних рекрутингових заходів. Да? Тобто і контрактники, і мобілізація, і примусова мобілізація, і часткова мобілізація і так далі. Вони навіть формально збільшили кадровий склад російської армії на 170 тисяч людей.
Це не означає, що тільки ці 170 тисяч вони будуть використовувати. Вони набагато більше людей використовують. Ми бачимо з вами, і це третє, яку кількість вони вже втратили. Це величезна втрата для будь-якої країни, навіть для Російської Федерації. 300 тисяч, 500 тисяч, я маю на увазі всіх, і летальних, і нелетальних втрат, і так далі. Це величезна кількість людей, і це все робить українські збройні сили. Вони це все знищують. Четверта складова практично в нуль помножена російське виробництво. Так, кількісно, військове виробництво, так, кількісно вони це все роблять, але якісно, безумовно, Росія буде втрачати позиції на глобальному ринку зброї як такому, і це ще один наслідок цієї війни. Крім того, дивіться, є ефективні спеціальні операції України, які достатньо сильно лякають росіян. Це стосується і півострова Крим, і акваторії Чорного моря. До речі, в акваторії Чорного моря, нагадаю, сьогодні немає домінування Росії, частково кораблі поїхали до Новоросійська, відправились до Новоросійська, частково маленька кількість залишилась в Севастополі, але між тим, наприклад, альтернативний зерновий коридор, ви пам'ятаєте, як всі навіть не могли собі уявити, що це можливо, але альтернативний зерновий коридор сьогодні працює, 7 практично, чи навіть вже більше, 7 мільйонів тонн вантажів перевезено, і це все робить Україна, навіть без допомоги всіх інших. Ну, тобто, боротьба за акваторію Чорного моря вкрай ефективна. Далі, ми бачимо відповідну кількість, суттєво збільшену кількість інцидентів по всій території Російської Федерації. Це не означає, що безпосередньо Збройні Сили там приймають участь, але між тим, це означає, що ми також частково контролюємо територію Російської Федерації. Безумовно, я маю на увазі з точки зору можливості проведення там тих чи інших заходів, безумовно, якби Росію все ж таки трошки обмежили в кількості тих ракет, які вона має, обмежили в кількості звичайної зброї, як з'ясувалося, всі ці договори, які були підписані, да, щодо, наприклад, контролю за звичайними видами зброї, звичайного види, що і Росія, до речі, підписувала, все це не виконувалось Російською Федерацією. Але між тим, дивіться, п'ята складова – репутація Росії як країни, яка може вирішувати військовим шляхом ті чи інші завдання. Ні, сьогодні цієї репутації немає, тому що це не якісь там маленькі спецоперації. Щодо великої війни, безумовно, Росія не може її ефективно вести, вона її має вести тільки кількісно, і знову ж таки, вона побігла шукати ресурси навіть в інших країнах. Іран, перш за все, ну і Північна Корея, 400 тисяч снарядів – це те, що вона вже в Північній Кореї взяла. Ну, тобто, ви не розумієте, що якщо ми дивимось трошки інакше на те, що відбувається по лінії фронту, так, дуже тяжкі бої, дуже і дуже тяжкі. І безумовно, якби наші партнери трошки інакше аналізували, трошки інакше цю війну аналізували і розуміли, що, наприклад, не треба доводити ситуацію до безпосередніх стрілецьких боєзіткнень, тому що, ще раз підкреслюю, Росія взагалі не зважає на людське життя як таке, а треба було б знищувати весь ресурс мобілізаційний на далекому підступі до лінії фронту, там 550 кілометрів, 30 кілометрів, чи навіть 150 кілометрів, то тоді була б акцентуація зроблена на дальньобійну артилерію, ну чи на дальньобійну ракету. І це, в принципі, ті корективи, на яких наполягає і політичне керівництво, і президент Зеленський в переговорах з нашими партнерами, і наполягає військове керівництво, головком наполягає на цьому, що нам потрібні технологічні рішення, які дозволять, знову ж таки, я перехожу в ключовий момент, про який, до речі, в цих статтях не говориться. Для того, щоб цю війну можна було довести до логічного фіналу, потрібне асиметричні рішення, технологічні рішення. Це не означає, що треба проти там 100 тисяч... Так от, я, вибачте, просто, ну, у нас ще є кілька тем, щоб ми всі встигли, але просто те, про що ви зараз говорите, про це ж говорив і Стефанчук, і наш міністр оборони, і голова Офісу президента в Сполучених Штатах Америки. Ми продовжимо тоді зараз цю тему і далі до вас звернемося з питанням. Так, власне, Росія змінює стратегію, нав'язуючи Україні війну на виснаження. Про це заявив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час виступу у Вашингтоні. Він закликав союзників надати Збройним силам новітні технологічні засоби, щоб переломити хід війни. Ми рухаємося до членства України в НАТО, яке розглядається не тільки як найкраща гарантія нашої безпеки, а й для підтримки Альянсу. Наразі єдині речі, які зможуть зупинити агресора, це зброя, боєприпаси та санкції. Їх необхідна номенклатура відома, добре відома. Їх обсяги відомі.
Отже, пане Михайло, поговоримо про візит української делегації до Сполучених Штатів Америки і про надзвичайно важливі рішення, які нині там ухвалюються. Ми бачимо, що нині оголосили про додатковий пакет допомоги Україні військової, так, але ми ж уважно так само стежимо за рішенням і голосуванням Сенату. І от Олександра Устінова говорила в нашому ефірі, що нині це голосування є частиною і внутрішньополітичних дискусій, баталій всередині Сполучених Штатів Америки, які абсолютно не пов'язані з Україною. Зараз США величезна українська дипломатична команда. Наскільки їхні аргументи, аргументи наших дипломатів, все ж таки мають зараз вагу і впливають на ось це голосування? Безумовно, вагу представники нашої делегації мають. Вони абсолютно чітко розуміють природу війни, вони розуміють все, що стосується цієї війни, які ризики несе неправильна фіналізація цієї війни. Вони про це абсолютно точно на різних майданчиках говорять, в тому числі в кулуарах і так далі. Але давайте трошки на півкроки повернемось назад. Дивіться, на мій погляд, в Сполучених Штатах є абсолютний консенсус. Ми бачимо це і у виступах пана Байдена, і у виступах представників його адміністрації, і у виступах представників різних партій, республіканців і демократів, щодо консенсус, щодо того, що ця війна має закінчитись поразкою Російської Федерації. Це дуже важливо, тому що інакше це буде генерувати набагато більше ризиків, ніж сьогодні. Тобто інвестиції в Україну сьогодні – це інвестиції безпосередньо в безпеку самих Сполучених Штатів, це безпосередньо інвестиції в глобальне лідерство, в демократію, яка вміє захищатись, і, безумовно, в міжнародне право і в міжнародні правила. Якщо ти ці інвестиції робиш не сьогодні, не робиш сьогодні через Україну, то тоді завтра ти будеш робити набагато більші інвестиції в свою ж безпеку. Ну, тобто, набагато більше треба буде витрачати коштів, а ще невідомо, скільки буде точок конфліктних, да, там, то місць ескалації, такі як на Близькому Сході, в Латинській Америці, в Центральній Африці і так далі, які буде використовувати Російська Федерація для домінування. От саме це пояснює наша делегація на різних, через підкреслів, майданчиках. І більше того, вона має розуміння у наших партнерів, у наших американських партнерів. І тут я з вами погоджуюсь, ну чи там з пані Устиновою, погоджуюсь в тому, що дійсно є питання, перше, яке вже практично вирішене, це щодо необхідності надання допомоги Україні, Ізраїлю чи країнам Індо-Тихоокеанського регіону. Тут все консенсусно, тут все зрозуміло. І це питання достатньо, ну таке, давайте так скажемо відверто, це невеликий бюджет порівняно з глобальним бюджетом Сполучених Штатів, ну з ключовим бюджетом Сполучених Штатів. Військовий бюджет, він не дуже великий на допомогу Україні, Ізраїлю і іншим країнам. Але є дуже важлива дискусія внутрішньополітична щодо політики міграції, тобто чи вона має бути більш жорсткою, чи вона має бути більш навпаки ліберальною, і щодо контролю над південним кордоном Сполучених Штатів з Мексикою. Оця дискусія – це 90% практично ключових дебатів, які сьогодні ведуть між собою дві партії. На жаль, ця дискусія, безумовно, має певний вплив на загальне рішення щодо допомоги Україні. Але, знову ж таки, давайте підсумуємо. Перше, консенсус щодо необхідності надання допомоги Україні в наших партнерів, у всіх представників різних партій є. Перше. Друге, є розуміння, що ця війна, в принципі, це не якась маленька локальна війна, це велика війна, яку веде Росія для того, щоб зламати глобальну архітектуру безпеки в цілому. І, в принципі, якщо це буде неправильно промодеровано далі, наприклад, Росія все ж таки втримається в тому вигляді, в якому вона сьогодні існує, тоді ризиків для світу буде набагато більше, і інвестиції, я ще раз підкреслюю, це третє, треба буде вкладати, знову ж таки, набагато більше. Четверта складова дуже важлива. Вкрай необхідно завжди в таких кризових ситуаціях, я маю на увазі комунікаційних кризових ситуаціях, коли йдуть такого типу дебати, бути присутнім на місці, і що якраз і робить наша делегація на чолі з спікером, міністром і головою Офісу Президента і так далі. І потрібно проводити десятки різних зустрічей для того, щоб пояснити, повторити всі ті ж аргументи, про які ми з вами говоримо. І я думаю, що все ж таки ми з вами можемо так обережно, оптимістично дивитись на те, що допомога і європейських країн окремо, і Сполучених Штатів окремо, вона буде в тому обсязі, який потрібно нам для проведення подальших бойових дій.
Ще одну тему обговоримо в контексті репутаційних втрат російського керівництва, а це теж можна, знаєте, такі паралелі провести, що навіть на території Російської Федерації ніби де чимало співробітників спецслужб, правоохоронних, ФСБ тощо, але все ж таки зрадники, які втекли в свій час з України, їх, значить, навздоганяє їх покарання. В Росії ліквідували колишнього народного депутата України, колаборанта і пропагандиста Ілю Киву, це підтвердив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Юсов в ефірі телемарафону. За інформацією джерел телеканалу «Рада», це була спецоперація Служби безпеки України. Злочинця ліквідували зі стрілецької зброї. І так, можемо підтвердити, що Києва все. І така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму. Ну, врешті, як ви сприймаєте цю інформацію, в тому сенсі, що це ж не перша ліквідація і пропагандистів, врешті, і, ну, скажімо так, людей, які намагаються бути десь там в оточенні навколо найближчому керівництва Російської Федерації, але так чи інакше їх там не сприйняли і навіть не захистили. Що про це можете сказати? Давайте дуже коротко, тому що перше, Росія сьогодні є криміналізованою країною, тобто війна має певні відголоски і, безумовно, там буде більше і більше подібних інцидентів, ексцесів і так далі. Це перше. Це треба розуміти, що Російська Федерація так сьогодні виглядає. Друга складова, безумовно, ви абсолютно праві, і Служба безпеки, і Головне управління розвідки мають вкрай ефективну агентурну мережу в Російській Федерації, контролюють ті процеси, які там відбуваються, мають реєстри людей, зрадників, які так чи інакше суттєво допомогли Росії вбивати цивільне населення України і так далі. І, безумовно, наші спецслужби набагато більш ефективніше сьогодні працюють і контролюють, ще раз підкреслюю, територію Російської Федерації, можуть там дістатись до будь-кого. Третя складова, безумовно, всі ці суб'єкти, які так чи інакше підпадають під статтю держзради, мають розуміти, що Україна не відпустить вже нікого з них, тому що дійсно вони дуже і дуже багато шкоди і безпосередньо інсайдерської інформації десь дали, безпосередньо приймають участь у пропагандистських навальних програмах проти нас, безпосередньо дискредитують Україну і так далі, і тому подібне. І крім того, вони є просто зрадниками. Це не якесь там абстрактне поняття, да, це конкретні зрадники, які мають чітке юридичне визначення. І, безумовно, вони всі отримують все, що їм потрібно, навіть ті, які з'їхали з України в 2014 році, безумовно, це будуть і юридичні наслідки для них, безпосередньо і фізичні. По мірі того, як буде фіналізуватись війна, все більше і більше оці люди будуть отримувати те, що вони заслуговують. Четверта складова, дуже важлива. Ну, безумовно, ви праві, що в Російській Федерації, в принципі, хаос є хаос, і він також буде наростати. Ми з вами бачили проблематику контролю силового, справжнього силового неконтролю, я б так навіть сказав, під час пам'ятного пригожинського походу на Москву. І, безумовно, тоді силовики російські довели, що вони такі ж самі корумповані, як і все, що в Росії сьогодні існує з управлінської точки зору. І тому, безумовно, забезпечити всіх парасолькою безпеки не вдасться в Російській Федерації. І давайте далі очікувати на певні позитивні сигнали, тому що мені здається, що все це виглядає вкрай-вкрай позитивно для ходу війни як такого. Знаєте, тут є одна дуже важлива ремарка. За все в житті наступає відповідальність. Хоче в це вірити хтось, не хоче в це вірити. Особливо сьогодні, коли ця війна відкрила всі врата. І дивіться, якщо ми з вами раніше навіть подумати не могли про те, що на території Росії можуть ефективно відпрацьовувати ті чи інші технології, то сьогодні ми з вами спокійно про це говоримо, і безпосередньо наші спецслужби ефективно контролюють, через підкреслюю, внутрішній простір Російської Федерації. Не будемо заважати українським спецслужбам, власне, виконувати ці славетні дії, а будемо рухатися далі до наступних тем, адже іще хочемо з вами обговорити, наскільки є ізольованою зараз Росія і Російська Федерація, і російський диктатор. Зокрема, про Лаврова поговоримо ми далі, так, про очільника МЗС. Змусили летіти довгим маршрутом, залишили без вечері, а потім ще й осоромили привселюдним бойкотом. Візит міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова на саміт Організації з безпеки та співробітництва в Європі, який проходить в столиці Північної Македонії Скоп'є, м'яко кажучи, не задався. Спочатку російський
делегації у прольоті над своєю країною відмовила Болгарія. Бо на борту літака була прес-секретарка МЗС Росії Марія Захарова. Тому московським дипломатам довелося терміново змінювати маршрут. Летіти до Скоп'є через Грецію та Туреччину. А це 5 з гаком годин. А вже на самому саміті 6 держав – Україна, Естонія, Латвія, Литва та Польща – під час виступу Лаврова вийшли із зали. На що Лавров перервав свій виступ і англійською попросив дати йому спокій. Пане Михайло, фактично бойкотували 6 так, держав з Україною включно, але наскільки це можна назвати ізоляцією? Давайте без ілюзій. На жаль, на сьогоднішній день повноцінної ізоляції Російської Федерації не існує, і вона активно використовує міжнародні майданчики для промоції війни як такої. Пробує використовувати і спортивні майданчики, абсолютно точно використовує політичні майданчики чи галузеві майданчики. І, безумовно, є низка країн, які дозволяють Росії себе почуватись достатньо комфортно. Є низка, знову ж таки, міжнародних інституцій, які активно співпрацюють, продовжують співпрацювати з Російською Федерацією. Нагадаю, що напередодні вторгнення протягом 10-15 років Росія дуже і дуже активно інвестувала в ці організації на керівні посади чи там багато посад займали громадяни Російської Федерації. Це все мережа, яка була потрібна Росії для того, щоб, знову ж таки, домінувати в інформаційному просторі і доводити своє право на геноцидний тип війни, який вони веде в Україні. І тому давайте все ж таки, знову ж таки, повернуся до тези, що не треба бути в ілюзіях, треба продовжувати активно наполягати на тих чи інших, знову ж таки, міжнародних інституціях, що якщо ви продовжуєте толерувати Російську Федерацію, запрошувати на ті чи інші заходи, це не про комунікацію, не про спробу про щось там домовитись, ні. Ви таким чином допомагаєте Росії продовжувати вести війну. І ви таким чином продовжуєте термін самої війни. І таким чином ви виправдовуєте право Росії на величезну кількість військових злочинів, які вона сьогодні абсолютно демонстративно, маніфестно вчиняє на території України. Як от, наприклад, і Об'єднані Арабські Емірати, куди сьогодні безперешкодно дістався Путін і де його дуже гарно зустрічали. Він казав, що відносини між країнами вийшли на безпрецедентно новий рівень. Ні, те, що говорить Путін, на це не треба звертати уваги, в нього завжди щось там в нас безпрецедентно високому рівні, це людина, яка не є реалістичною, тому всі її промови, це можна як такий, знаєте, словничок ідіотизму, да, сприймати. Але щодо інших країн, так в тому то й проблема, я ще раз підкреслю, дивіться, це ж не питання Об'єднаних Арабських Еміратів, тому що Об'єднані Арабські Емірати не займають таку відверту проукраїнську позицію, да, вони є нейтральною країною, як і багато інших країн, які відносяться до так званого глобального півдня. А чому так сталося? Чому вони займають нейтральну позицію, ну і безпосередньо там не зважають на те, йде війна, не йде війна? А тому що, наприклад, Росія сьогодні де знаходиться? В Радбезі ООН, використовує право вето. Тобто Радбез ООН підкреслює, що ця країна не є військовим злочинцем. Розумієте, репутаційно як це виглядає? Так. Вона знаходиться серед постійних членів Радбезу з активною опцією вето. І таким чином для багатьох країн, які займають нейтральну позицію, вони не хочуть занурюватись в проблематику війни. Але вони дивляться, дивіться, в Радбезі ООН це ключова міжнародна інституція, Росія сидить серед 8 вибраних країн, з правом вето. Власне, над цим активно вже працюємо більше 2 років. Так, ми активізувалися над тим, аби виключити Російську Федерацію, зокрема, із ООН, але поки що не вдається. Але будемо сподіватися на силу українських дипломатів і в цьому питанні. Пане Михайло, спасибі вам за те, що були гостем нашого ефіру. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України.